прийшли з обшуком. Я її просила, не забирай телефон, там моя життя. Я 6 років їздила до Сіма на кладбище, всі фотографії. Забрала вас? Так, забрала. Витягнути на мені вирвати телефон. Це синяки зійшли. Хватило як... Тут царапане було, і тут синячок був. Ця історія побила всі рекорди за рівнем абсурду, який траплявся в наших розслідуваннях. Бо щоб Служба безпеки України захищала колаборантів, такого нам не траплялось. 19 жовтня 2023 року у квартиру родини Бражників під Києвом з обшуками завітала СБУ. І причиною цих обшуків стали кілька дописів у соцмережі Facebook. Служба безпеки відкрила навіть ціле кримінальне провадження через ці дописи на Фейсбуці. Там не було нічого проросійського, навіть навпаки. Ми уважно вивчили це провадження, знайшли свідків і записали їхні розповіді, відшукали докази і встановили прізвища службовців. І нам є що розповісти. А почалася історія в маленькому селі на Донеччині – Торське. А ви знаєте, що щодо тих осіб, які обмовляють мене та мою родину, відкрите кримінальне провадження? Профасистська диктатура при підтримці олігархського капіталу. Для мене почалася війна в 2014 році в Донецьку. До мене це 5 липня я ще знаходилася в Донецьку, коли вже зайшов Гіркін. І ми виїхали. Виїхали в Торське. З невісткою і з дітьми. Торське невелике селище на півдорозі між Лиманом та Кремінною. Навесні 2014-го його доля була під питанням. Тож на захист рідної землі до війська добровольцем пішов брат пані Галини Володимир Бражник. Чоловік обороняв Україну від росіян, брав участь у боях на Савур-Могилі, але вже 29 серпня 2014 року загинув під Іловайськом. Втім, у Торському місцеві були відверто не раді родині українських патріотів з Донецька. Мої батьки жили, щоб ви розуміли, вони навіть боялися з двора вийти. Їм казали, ти бандерівка на маму, там місцеві, щоб ви розуміли. І ми почали збирати інформацію по колаборантам. Оцей Шепотько – це був перший колаборант, кого я сама виявила. Андрій Шепотько – сусід Галини в селі Торське на Донеччині. Місцевий підприємець, чоловік, батько двох доньок. А ще завзятий прихильник Росії. Починаючи з так званої «руської весни» 2014 року, Шепотько висловлював свої вподобання в російській соцмережі «Однокласники», ставив лайки антиукраїнським картинкам, сам постив відео для ополченців. Серед його друзів – бойовик так званої ЛНР Сергій Подопригора. Там же в «Однокласниках» неодноразово голосував за Новоросію, «Руський Крим» і так звану «Донецьку Народну Республіку». За лояльність окупантам ще у 2016-му Андрій Шепотько був внесений до бази миротворець. Моя мама особисто бачила, як він збирав на Новоросію допомогу. Він був ополченний. От він стояв на блокпостах, щоб ви розуміли. Власне, про це Галина Бражник і почала писати в своїх соцмережах ще тоді, у 16-му році. Що Шепотько симпатизує новим порядкам на сході України, більше того, відкрито співпрацює з росіянами. Але крім дописів Галини та публікації на згаданому миротворці, жодних незручностей для самого Шепотька так і не послідувало. Односельці стверджують, що в 16-му році було відкрите кримінальне провадження, яке закрили у 18-му. Але в реєстрі судових рішень станом на сьогодні таких даних немає. Тобто тоді Шепотько відбувся, нічим не відбувся. Натомість у його родини з'явилось кілька магазинів, доньки поїхали здобувати вищу юридичну освіту до Одеси, і життя, в принципі, стабілізувалось. Аж ось почалась велика війна. У квітні 22-го року окупанти захопили Торське, але ні сам Андрій, ні дружина Ольга з селища виїжджати не збирались. Шепотько зустрічав Морозова, шашлики, щоб у них свій магазин. Пересувалася російська техніка. Вся ця техніка зупинялася біля двору і магазину Шепотька. Вони з ними там співпрацювали. А тут я бачила, як вони з батьком, мати збирали по Торському для ДНР продукти, чи що там, я не знаю.
Батьки Галини на той момент ще були в Торському і все бачили на власні очі. А коли вони вже змогли вибратись з окупації, то Галина знову почала писати про місцевих колаборантів у своїх соцмережах. За ці дописи проти неї СБУ і відкрила те саме кримінальне провадження. Чомусь у Кропивницькому. Причому тут СБУ взагалі перше питання. Я зацитую. Виявляється, громадянка ось така ось виготовляє та поширює неправдиву інформацію, що містить образу честі й гідності стосовно діючого співробітника СБУ та його родини, при цьому не надаючи підтверджуючих фактів. За цією справою вже тут під Києвом до родини Бражників і прийшли з обшуками. І вони прийшли зі своїми понятими. О 7 ранку, 19 жовтня 23-го року. З такою неповагою кидалися. Це було взагалі просто жесть. Вони не дали мені ухвалу сфотографувати, прислати адвоката. Вони не дочекалися адвоката. А прийшли з обшуком. Я її просила, не забирай телефон, там моя життя. Я ще сьогодні їздила до сина на кладбище, всі фотографії там. Єсть у мене тут, немає. Забрали у вас телефон? Да, забрала. Витягнула, мені вирвалася. А чого у вас? Телефон. Це синяки зійшли. Хватило як... Тут царапане було, і тут синячок був. А скільки думаєте? П'ять тут, і один шестий унизу нам сказали. І вона одягає перчатки хірургічні. Я зараз буду робити обшук. Кажу, хто ти дасть робити обшук? І хто ти така? А я старший слідчий СБУ. Це подруга Марини. Марина – це старша донька Андрія Шепотька. За час війни вона встигла закінчити Одеську юридичну академію і влаштуватись до управління Служби безпеки України в Луганській та Донецькій областях. Воно – одне на дві області. Ймовірно, дуже образила, що про її тата пишуть на загал. Отже, Марина в управлінні СБУ в Донецькій та Луганській областях, яке знаходилось в Краматорську, а зараз переїхало в Дніпро. Справа ведеться в Кропивницькому, обшуки проходили під Києвом. Якась надто широка географія, тобі так не здається? Ну, поки я тут розбиралася цією всією географією, нам треба було знайти і свідків у цій справі, бо справді, можливо, це все було просто наклепом. І тому, власне, я поїхав на схід говорити з людьми. За роки Великої війни у Торському не лишилося жодного вцілілого будинку. Майже всі жителі виїхали в умовну безпеку. Багато хто – сусіднє місто Лиман. Тут так само оселилась і родина Шепотьків. Але ми шукаємо свідків. Людмила Гончарова із Зарічного. Це село просто по сусідству із Торським. Зараз вона мешкає в Лимані. Після окупації про Шепотька вона знає не з чуток. У мене син став на блокпости з першого дня. Вторгнення. Андрій Шепотько сказав сину, що ти не на ту сторону став. А мені в магазині, це і в 8-му є, в магазині погрожував. Я в магазині працювала, ну, біженців було дуже багато, черги були дуже великі. А вони скуплялися в нашому магазині, в свій магазин, щоб перепродувати. Тому що в Зарічному вже ну, магазини пусті були. А в Лимані ще більш-менш. І він мені сказав, що ти не боїшся, що твого сина прийдеться обрати. Тому що він мені на ту сторону став. Це він вам особисто? Це він мені особисто казав, так. Ось ще один свідок. Ми не станемо розкривати його особистість. За словами цього чоловіка, він теж місцевий. Розповідає, що відколи в селі оселились росіяни, сім'я Шепотьків почувала себе краще за інших. Коли зайшла Росія, він активно почав з ними співпрацювати, відкрив магазин, ще на машинах нас не випускали. Він вже їздив на машині, і з воєнними, з російськими їздив на машинах, на їхніх. Вони к нему домой приїжджали, що-то заносили, що-то від нього виносили. Він з ними їздив в машині, на собрання він заїжджав к нему. Отже, Шепотько проходив через усі блокпости без перешкод, спілкувався з загарбниками, також спілкувався з місцевими, намагався схилити їх на сторону окупантів. Але офіційно гауляйтером він не був. Росіяни своїм сільським головою Торського призначили такого собі Василя Сідова, сторожа з місцевого дитячого табору. Та він, як свідчать місцеві, нічого не вирішував. Неофіційно нібито всім керував саме Шепотько. Голова села Сідов Василій Петрович. Це їхній призначений? Да, призначений. Він до війни працював сторожем
в дитячому лагері Джура. Всі балакали, що главний начальник, ну, Вася, це тільки ширма. А всі говорили, да, що реально командує Шапотько. Ось текст підозри від СБУ цьому самому Василю Сідову. Правоохоронці звинувачують його у колабораціонізмі. Але в цьому документі цікаво дещо інше. Окупантське самоврядування на чолі з Сідовим розташувалося в магазині на вулиці Центральна, який належав тому самому Андрію Шепочку. Наявність штабу росіян у цьому магазині і пояснює постійне скупчення техніки та росіян довкола нього. Чи власник магазину сам надав окупантам приміщення, чи вони його захопили, СБУ навіть не стало розбиратися. Восени 2022-го ЗСУ почали повертати населені пункти Лиманської громади один за одним. Незадовго до звільнення Торського Андрій Шепочко із села раптово зник. Дружина Ольга спочатку розповідала односельцям, що він поїхав на операцію. Потім, що він на фільтрації. Зрештою, виникла офіційна версія, яка є актуальною донині. Підприємця взяли у полон. Він пропав з села незадовго до октября, коли зайшли в село. Його не стало, тому що там ж він садив картошку, трактором обирав, а потім його не стало в селі. Ну а як він приїхав на Блаблакарі з полону, один як. Без обміну, без нічого. Шепотько повернувся полоненим на Блаблакарі. Це було в травні, я не знаю, там викладено відео, якщо ви бачили. Да. І вони його зустрічали родиною. Ну, як були ми в окупації ж, і син в госпіталі лежав. Після контузії в нього, після обстріла інсульт був. І ми там зустрілися з Маріною, з донькою її. І вона попросила, може хтось буде їхати, тоді ж усі їхали в окупацію, багато хто їхав в окупацію, таблетки передати. А я написала, що Шепотько утік. Вона мені лічно позвонила, і я до відповідальності вас притягну. Ви причетні до зникнення мого батька. Тоді я й узнала, що в нас сотрудник. Ну, вона сказала прокуратура мені, що притягне мене до відповідальності, що я причетна до зникнення її батька і визвана на слідство. І я вже й не пам'ятаю, це ж воно було коли, і почала мені конкретно угрожати, і не раз дзвонила. Ми зібрали свідчення про діяльність Андрія Шепочка під час окупації Торського. Із цих розповідей можемо підсумувати, що він таки щонайменше неформально співпрацював з росіянами. Чи міг він боятися звільнення села українською армією? Може, тому і зник на півроку, втім потім повернувся. А донька Марина за той час, поки його не було, розповідала всім, що вона працює в СБУ і навіть погрожувала цим місцевим. Ну, знаєш, погрози на словах – це одне, але реальна кримінальна справа за так званий наклеп – це зовсім інше. Виходить, її погрози почали збуватись. Більше того, до своєї задумки будь-якою ціною захищати батька вона підключила і своїх колег. Марина Шепотько, за останніми даними, старший слідчий головного управління СБУ в Донецькій та Луганській областях, куди вона влаштувалася ще у 2019 році. Ми надіслали запит у СБУ і запитали, чи досі Марина у них працює слідчою. Офіційної відповіді нам не надали, проте неофіційно відповіли. Така співробітниця є. А тепер до кримінального провадження щодо Галини Бражник. Відкрили його у Кропивницькому, тамтешньому главку СБУ. Чому саме там, гадки не маю. Але ось постановою суду з того ж таки Кропивницького під Київ в гості до Галини Бражник відрядили цілу групу з 6 людей обшукувати оселю двох пенсіонерів та їх доньки. З міркувань безпеки цих прізвищ я називати не буду, але запевняю, до столичного передмістя доїхали інші люди. Ось протокол обшуку квартири. З 6 осіб, які завітали в цю оселю, під протоколом підписались лише двоє – Віктор Халімон і Олег Шевченко. І ось що мені вдалося знайти. Халімон щонайменше у 2018 році точно працював у СБУ Луганської та Донецької областей. Навіть з цієї посади подавався на отримання квартири в Сєвєродонецьку. Олег Шевченко, за нашими даними, теж працював у тому ж управлінні. Тобто колишні колеги Марини Шепотько, які зараз працюють у Києві, за рішенням суду з Кропивницького приїхали проводити обшуки у селище на Київщині. Коли ми ще перебували в Лимані, ми дізналися, що Андрій Шепотько відкрив там продуктовий магазин. Ми зайшли туди і на превеликий подив застали там всю родину.
Відповідно Конституції України відмовляється від дачі показів. Я його донька. Ви донька? Так, я його донька. І тому я прошу вас покинути це приміщення. Ви журналісти, це приватна власність. Ви яка магазині... Та яка в СБУ працює? Вас це не стосується, я вам кажу, дивіться. Ви покиньте, будь ласка, приміщення. Дивіться, я говорю ж не з вами, а з вашим батьком. З моїм батьком, так. Держи. Ви зняли там все, що треба? Зняли. То ви можете просто сказати, чи це правда? Чи скажіть мені, що це неправда. Це неправда. Добре, чому люди вас обмовляють? Які саме? Дайте побувати. Хто? Звичайно, я не буду вам називати ці прізвища. Єбанута, моя сестра старша. Як її звати? Валентина. У вас є ще одна родина. Ульянова. Галя Бражник, під її, там вони, це одно, шобла-йобла. Дорогу їм перейшов, так. От вони мене вважають. Тобто у вас є просто там... Сімейні. 14-м году думали вот так, и сейчас в 22-м хотелось у них так сделать это все. Это семейный конфликт. Ну, у меня семейный конфликт был еще, я скажу, далеко до 14-го года. Да. Тобто це брехня? Конечно, брехня. Ви не співпрацювали з росіянами? Жодного разу. А чого я тоді в плену знаходився? Ви були в плену? Да. Чого я в плену був? Так довго. 8 місяців. А ви знаєте, що щодо тих осіб, які обмовляють мене та мою родину, відкрите кримінальне провадження? Звичайно, знаю, так. І що? Це... І що? Ну, це... Ви ж приїхали сюди за замовленням цих осіб. За замовленням? Ні, ви не приїхали. Дивіться, я вам кажу, ми відмовляємося давати вам інтерв'ю. На цьому все. Отже, пан Шепутько стверджує, що все це просто сімейний конфлікт. Це через його старшу сестру. Він називав її ім'я. Але з його сестрою ми навіть не зустрічалися. Тому що для нас ця історія зовсім про інше. Чи був Шепутько колаборантом? Був. Слово «колаборація» означає, власне, співпрацю. Шепутько однозначно співпрацював з росіянами. І СБУ мала би лише встановити, чи ступінь цієї співпраці підпадає під положення Кримінального кодексу про державну зраду. От і все. Натомість СБУ взялась переслідувати людей, які публічно виступали проти колаборантів. Бо родичі цих колаборантів якраз в СБУ і працюють. Нам точно відомо, що Галина Бражник не одна отримала таке кримінальне провадження за дописи в соцмережах. Мережах про зрадників Сторського. Тобто це кричущий випадок використання службового становища у власних інтересах і рецепт для зрадників майбутнього. Хочете, щоб Україна простила вашу зраду і покарала ваших ворогів? Відправте дитину працювати в СБУ.